Україні 6 ранку, 144-й день. Ми боремося за свободу та незалежність. В марафоні «Єдині новини» до 9-ї. Для вас працюють репортери «Фактів» СТВ та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Жителі Харкова котру ніч поспіль здригаються від вибухів. О пів на третю ночі в області було оголошено ракетну загрозу. Слідом за цим мешканці повідомили про серію потужних вибухів. Офіційної інформації наразі немає. Близько 10 вибухів пролунало серед ночі і в Миколаєві. Про це сповістив мер міста Олександр Сінкевич. За попередніми даними, є займання. Більше інформації обіцяють надати згодом. Минулої доби російські окупанти вбили двох людей у Нікополі. Ще троє дістали поранення, повідомив в вечірньому зверненні очільник міста Олександр Саюк. Він уточнив, що люди загинули у вісні. Із окупованої частини Запорізької області по місту поцілили з реактивних систем залпового вогню «Град». Усі 53 залпи припали на житлові квартали Нікополя. Пошкоджені 12 п'ятиповерхівок, 13 приватних будинків, школа, ПТУ, медзаклади, промислове підприємство та водовід. З-під завалів багатоквартирної споруди рятувальники у день дістали тіла двох загиблих. Одна поранена жінка зараз у лікарні. Російські агресори двома балістичними ракетами «Іскандер» вдарили по приватному сектору Покровська, це Донеччина. Є загиблі й поранені, повідомили в Національній поліції. Наразі точну кількість жертв встановлюють. Пошкоджено щонайменше 27 будинків. Ракети по цивільних окупанти випустили з інтервалом у годину. Скору надо краями, голова розрізана. Сань, скору, можеш кому-то маякнути? Тільки-тільки зайшли в коридор, і це почули хлопок, тільки-тільки закрили двері. Двері, окна побили, тут і там. Уночі проти 16 липня окупанти обстріляли Чугуїв та громаду ракетами з території Білгородської області Росії. В одному з багатоквартирних житлових будинків загинуло троє пенсіонерів, які мирно спали. Ще троє мешканців дістали поранення. Загалом російські військові випустили по громаді 4 ракети. Вони влучили в школу, адмінбудівлі та житловий будинок. Завали розбирали увесь день. Припорошене пилом та брудом ведмежатко лежить неподалік зруйнованої будівлі, в яку поцілила російська ракета. Техніка розбирає завали, а за її роботою мовчки споглядають люди. Від удару обвалився повністю під'їзд будинку. Пані Людмила, яка тут мешкає, перелічує, хто з її сусідів загинув. Погибли з квартири номер 5 муж і жена. І з першої квартири пожилий чоловік на першому етажі. А от жінка з 8-ї, я з 7-ї квартири, вона з 8-ї квартири, так вона з тої сторони ходить, її лестниці спускали. А від того, що розповідає пані Валентина, волосся дибке. Ракета поцілила у ту частину будинку, де була її квартира. Сама вона врятувалась дивом. Я хотіла побіжати в ванну прятатися. Не добіжала, це моє спасіння. Да, вот ванна, взрыв, кухня, пол комнаты. Я осталась жива благодаря, что я на месте осталась. Ось ця велетенська вирва просто поблизу Чугуївської школи. У самій будівлі не вціліло жодне вікно. Школа понівечена із середини. Вона стала ще однією з понад 2000 українських освітніх закладів – шкіл, садочків, інститутів та університетів, в які били російські військові. У нього просто вже в Путіна агонія. Він нічого не може зробити з нашими військами. От це б'є. Ну це ж діти. Ну куди ж? Ну, на площаді там двохэтажку розбомбили. Я не знаю. Це ужас, ужас. У нього, мабуть, нету серця. Ракета зруйнувала і магазин будівельних матеріалів. Дивом, ніхто не загинув. Така війна, вона не схожа ні на що. Коли по спящим людям в 3 години утра прилітають ракети, це навіть не снаряди, це ракети все-таки. І що з цим зробити, ніхто не може зрозуміти. Одна з ракет впала людям на городу. Творилася воронка діаметром до 14 метрів. Міська голова Чугуєва закликає містян не скупчуватися та бути обережними. Обстріли, каже, можуть повторитися будь-якої миті. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».
У Дніпрі теж долають наслідки ракетного удару. В п'ятницю ввечері ворог випустив по місту 6 крилатих ракет. 2 збити не вдалося. Одна з ракет поцілила в промислове підприємство, інша – у жваву дорогу. На місці загинуло 3 людей. Згоріло кілька припаркованих автівок та постраждали будинки довкола, зокрема й гуртожиток, який тепер потребує капітального ремонту. Нині усі 168 мешканців з будівлі виїхали. Через обстріл були поранені 15 людей. 6 з них – у лікарні. Осколкові поранення, вибухові поранення, струс головного мозку, мілкі порізи, мілкі рани, рани очей. Їх стан задовільний, їх життю нічого не загрожує. Зараз перебувають в стресовому стані. Також комунальники ще й лагодять пошкоджений обстрілом водогін. Частина правобережжя міста була без води. ММС назвали ім'я Керманича – підводного човна, з якого запустили ракети по центру Вінниці. Це капітан першого рангу Анатолій Варочкін, написав радник очільника МВС Антон Геращенко. Під час обстрілу Вінниці загинули 24 людини, серед яких 3 дітей. Ще 68 постраждалих зараз у лікарнях, з-поміж них 14 в тяжкому стані, 4 – у критичному, повідомив голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Сьогодні в день у Вінниці та області відбудеться прощання із загиблими. На тимчасово окупованій території Запорізької області фейкова влада видала так званий наказ про депортацію. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його даними, вигнання загрожує місцевим із проукраїнською позицією. Ось ці псевдовласті вообразили себе Сталіна і хочуть повторити сценарій 44-го року депортації кримських татар. Я уверен, что, во-первых, этого не случится. И до того, как расисты будут делать псевдодепортации, мы точно вернемся в свой, хоть на сегодняшний день, временно оккупированный город. Потужні вибухи пролунали в окупованому Алчевську, прилетіло у склад ворожих боєприпасів на території тролейбусного депо. Представники так званої ЛНР заявляють про 2 удари далекобійними ракетами «Хаймарс». Напередодні український журналіст Андрій Цаплієнко показав ще одну роботу «Хаймарсів» на Луганщині. В окупованому Ірміно розбита база росіян, боєкомплект, техніка та особовий склад знищені вщент. Водночас в Американському інституті вивчення війни напередодні заявили, що удари «Хаймарс» по складах окупантів погіршили здатність російської артилерії вести масштабний вогонь. Україна отримає не 2 одиниці, а 2 батареї сучасної протиповітряної оборони «НАСАМС». Це журналістам розповів речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він пояснив, що йдеться про батареї, у яких не тільки пускові установки для збиття ворожих ракет, а й певні машини для заряджання, виявлення цілей і обслуговування. Раніше міністр оборони Олексій Резніков розповідав, що зенітно-ракетний комплекс «НАСАМС» може перехоплювати, зокрема, й балістичні ракети російських «Іскандерів». Зряди цієї системи ППО мають високу швидкість і можуть маневрувати для знищення складних цілей. «НАСАМС» – це винахід розробників Норвегії та США. Він має дальність ураження до 50 кілометрів і ефективний проти безпілотників, літаків, гелікоптерів та крилатих ракет. Немає жодних ознак, що західне озброєння вивозиться з України. Про це заявили в Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки. Там впевнені, що вся військова допомога використовується ЗСУ проти російських окупантів. У Пентагоні зазначили, не відстежують озброєння, яке постачають нашій державі, але і не бачили жодних ознак, що воно було спрямовано ще кудись. Нагадаю, 12 липня видання Financial Times опублікувало матеріал про побоювання НАТО і ЄС, що зброю можуть вивозити з України. Публікацію відповів міністр оборони України Олексій Резніков і заявив, що у держави немає причин вивозити озброєння, адже нам потрібно воювати з російським агресором. Українці нехтують комендантською годиною, масово почастішали випадки порушень. Щоночі лише у столиці поліцейські фіксують до півсотні таких випадків. Здається, люди не усвідомлюють усю серйозність ситуації. У нічне патрулювання разом із копами поїхали й наші журналісти. На годиннику близько півночі патрульні зупиняють першого порушника. Чоловік мчить на електросамокаті з роботи. Не встиг до комендантської.
Патрулюємо далі. Поліцейські зупиняють авто. Таксист виконує, як сам запевняє, останнє замовлення. Встигли? А коли ви таксі не викликали? Таксі, як з'ясувалося, жінка викликала вже після початку комендантської години і навіть, каже, сама здивувалася, що знайшлась автівка. Патрульні просять водія припаркувати авто на сусідній вулиці і піти до укриття до 5 ранку. То паркуйтеся десь на центральних вулицях. Ще одне авто, яке мчить нічною вулицею. Патрульні перевіряють документи, запитують пароль. Що тут зафіксували, так? Та нічого, тут патрульна поліція і військовослужбовець. Вони мають право рухатись під час комендантського? Так, вони мають. У них є пароль і відповідні документи службові. Повертаються додому до місця проживання. Їдемо далі. Зауважують ось цю компанію, якій здається байдуже на комендантську годину. Що порушує комендантську годину? Ми можемо довго обов'язково. Зараз немає повітряної тривоги. Втім, після 20 хвилин спротиву і словесної перепалки порушники все ж ідуть до укриття. На годиннику вже далеко за північ. Бульваром спокійно собі прогулюється ось цей чоловік. Зміст в кармані, в рюкзаках, покладаємо на правий карман, телефон. Більш нічого нема. Чоловік на підпитку розповідає, нібито не встиг до початку комендантської години. Його затримали патрульні і привезли у військкомат. Там вручили повістку, а далі довга історія про те, як його прогнали з установи буцімто додому. У мене є квас, у мене є черешня. Я сів на сходах і почав їх їсти. Сказав, говорить, от цього тут не дозволено, так не вийде. Відійди. Говорю, куди? Ну, я встав і пішов в сторону дому. Якось так. У патрульних виникли підозри, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Де ви випивали? А я зараз в стані алкогольного сп'яніння. У відповідь на намагання патрульних провести профілактичну бесіду чоловік починає блазнювати. У мене слабка печінка, у мене в принципі такий запах завжди. Станцювати вам чи що? Поведінка ще не відповідає обстановці. Я кажу, що ви до початку комендантської години вже були вдома, а не знаходилися на вулиці. Зараз ми тут з вами не спілкувалися. Тобто я ще зустріну 5 таких, та, як ви? Не зустрічайте, йдіть у підземний перехід, відпочивайте собі до 5 ранку. Я 5 ранку хочу відпочивати, я хочу додому, до праці. Щоденно патрульні зупиняють не менше десятка порушників. І щодня, кажуть, ситуація стає гіршою. Не всі розуміють серйозні ситуації. Ще є блокпости, що для цього поліція, щоб контролювати. Не всі адекватно реагують на звернення, на перевірку, на поверхневу перевірку. На виявлення фотографій, це все ж робиться для виявлення людей, які можуть бути потенційно причетні до ДРГ. Крім того, поки немає закону, який передбачав би покарання за порушення комендантської години. Відтак патрульні здебільшого обмежуються роз'ясненням. Все, що ми можемо зробити, це якщо людина відмовляється, агресує, не хоче показувати документи, тоді ми можемо скласти на неї протокол за статтею 175. Це, звісно, не покора законній вимозі працівнику поліції. Також, якщо людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, ми також можемо на неї скласти постанову за статтею 178. До слова, днями у Раді зареєстрували законопроект, який запроваджує штрафи для порушників комендантської години під час воєнного стану від 510 до 850 гривень. У разі повторного порушення сума зросте до 3,5 тисяч гривень. Нехтування комендантською годиною може вдарити не лише по гаманцю. Один такий випадок стався у Броварах кілька тижнів тому. Місцевий добровольчий територіальний батальйон змушений був відкрити вогонь. Порушник комендантської години, побачивши патруль, спробував накивати п'ятами. Один з представників батальйону вистрілив у його бік із автомата та поцілив у ногу. Ксенія Павлишин, Євген Задоя, програма «Вікна СТБ», «Марафон», «Єдині новини». Британський рок-гурт «Rolling Stones» запросив 2 українські дитячі хори, аби разом виконати свій хіт, назва якого «Ти не завжди можеш отримати те, чого бажаєш». Ця композиція колектив випустив ще 1968 року, і вона на 100-му місці у списку серед 500 найвеличніших пісень усіх часів. Концерт відбувся у Відні. Спільна з українцями композиція стала фінальним акордом легендарної групи. Лідер гурту Мік Джаггер у себе у Фейсбуці написав, що вони чудово провели час і подякував українським хорам «Вогник» та «Дзвіночок». До слова, «Rolling Stones» не вперше висловлює підтримку українському народу, який відчайдушно бореться з російськими загарбниками.